візит іноземної делегації, відкриття спартакіади та тренінг для працівників Вінницького професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Про ці та інші події детальніше у новому випуску Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Тринадцятого вересня до університету завітали іноземні гості, які зустрілись з колективом викладачів та студентів кафедри іноземних мов та перекладознавства. До складу іноземної делегації входять Бред та Широ, Гері Ендрю Пітуч та інші. Гості виступили з інформацією про свою професійну і культурну діяльність, наголосили на глобальних загрозах і викликах сьогодення та заходах безпеки в країнах, які вони представляють. Предметом обговорення були також європейські цінності в Україні, імідж та фахова затребуваність студента-перекладача англійської мови, специфіка вивчення української мови як іноземної, проблеми двомовності і суржику. Програмою візиту передбачено ознайомлення іноземних гостей з історією створення та функціонування університету. П'ятнадцятого вересня в університеті відбулося відкриття спартакіади. У перший день проведено змагання із загальної фізичної підготовки серед навчально-строєвих підрозділів, яке організувала кафедра спеціальної ритуальної підготовки та фізичного виховання. Під час відкриття проректор університету Іван Мовчан нагородив переможців минулої спартакіади та зазначив, що професія рятувальника завжди пов'язана з ризиком, тому він має бути фізично розвинений та добре загартований. У змаганнях із загальнофізичної підготовки взяли участь 9 команд. За результатами спартакіади 2020-2021 років перше місце посіла команда ПБ-3, друге – ПБ-2, а третє місце – ПБ-1. Вітаємо учасників змагань та бажаємо успіхів! П'ятнадцятого вересня на базі навчально-тренувального полігону Львівського державного університету безпеки життєдіяльності стартував перший день тренінгу на багатофункціональному тренажері контейнерного типу для працівників Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Під час тренінгу проведено низку теоретичних і практичних занять. Цей захід проходитиме впродовж 3 днів у межах реалізації програми «Польська допомога» між Головною школою пожежної служби Республіки Польща та Державною службою України в надзвичайних ситуаціях. З нагоди професійного свята в університеті відбувся урочистий концерт. Сімнадцятого вересня напередодні свята у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбулись урочистості з нагоди Дня рятувальника. В першій частині ректор університету професор Мирослав Коваль нагородив почесною грамотою Державної служби України з надзвичайних ситуацій Ігоря Кравця, Василя Камінського та Ольгу Беглову. В урочистій атмосфері під акомпанемент духового оркестру чергове спеціальне звання отримав Василь Попович, Ігор Великопольський, Юрій Великопольський та Руслан Пішило. А після приємної першої частини творчі колективи університету подарували всім присутнім мистецькі вітання. Ми приєднуємося до всіх теплих слів зі сцени та зичимо всім, хто навчає та навчається, а також усім рятувальникам міцного здоров'я та Божого благословення. Таким був цей тиждень і події, що вже ввійшли в історію нашої Альма-Матер. А ми бажаємо вам гарних вихідних і нехай ця осінь подарує вам домашній затишок і душевне тепло. До зустрічі наступного тижня!